Сьогодні 16 квітня. Якими головними подіями відзначиться цей день, пропонуємо дізнатися. 16 квітня святкують День Чарлі Чапліна. Саме цього дня, 1889 року, народився легендарний режисер, актор, класик німого кіно. Чарлі Чапліна вважають зворушливим митцем, який майстерно володів акторською грою і міг створити образ навіть без слів. Він успішно комбінував гумор і трагізм, за що його вважають найуспішнішим коміком. Тричі Чарлі Чапліна нагороджували Оскаром. Також 16 квітня – День піжами на роботі. Головна мета цього цікавого свята була у створенні атмосфери розслабленості, відпочинку від дрес-коду, який може бути набридливим. Піжамний день допомагає ще й покращити самопочуття працівників, позбутися стресу на роботі. А ще 16 квітня святкують День обізнаності про стрес. Через стресовий психологічний стан здоров'я людини в цілому може дуже сильно погіршуватися. Звичайно, для роботи мозку організму потрібна деяка психологічна напруга, але лише в малих дозах. Якщо стрес людина відчуває постійно, не може розслабитися і виснажує себе, з часом здоров'я значно погіршується. 16 квітня – Всесвітній день голосу. Головна мета цього свята – привернути увагу спільноти до проблем, які пов'язані із здоров'ям голосу, і вказати на його особливе значення для людини. Перший день голосу був проведений у Бразилії 1999 року. Пізніше до події приєдналася Португалія і Аргентина. Загалом свято стало міжнародним. Цей день народилися 1841 рік українська педагогиня, організаторка народної освіти Христина Альчевська. 1882 рік український громадський і політичний діяч, один із організаторів українського національно-культурного і громадського життя на Зеленому Клині Юрій Глушко. 1926 рік український мистецтвознавець, меценат, директор Львівської галереї мистецтв, президент Українського національного комітету Міжнародної ради музеїв, герой України Борис Возницький.